У чому полягає суть формули Штайнмайера, цікавилися сьогодні євродепутати у своїх українських колег. Нові друзі України у Європарламенті провели своє перше офіційне засідання у Брюсселі. Про що йшлося, розкаже Олена Абрамович. Групу підтримки України у новоскликаному Європарламенті зібрав депутат від Литви Петрас Ауштрявічус. У цій справі в нього вже є досвід, адже мав мандат під час попереднього скликання. І так само гуртував депутатів довкола українського питання. Я просто продовжую ту роботу, яка натурально почалася 5 років тому, в 2014 році, щоб питання України був би все время на повістці дня. Щоб ніхто не сказав, що, знаєте, що це второстепенний питання. Для безпеки Європи, для, я би сказав, сотрудничество в Європі, це необхідно зробити. У новій групі підтримки 50 євродепутатів. На перше засідання прийшло близько половини. Серед них і переобрані, котрим досі не байдуже українське питання. Запитували, як можуть допомогти просунутися з європейською інтеграцією та яким є план припинення стрілянини на Донбасі. Зокрема, що саме вбачає Україна у формулі Штайнмайера. Мені б хотілося попросити вас поділитися інсайдами з української точки зору. Де саме пролягають червоні лінії і які умови для України прийнятні? Це мене дуже бентежить. Українські депутати, які прибули на знайомство з європейськими колегами, запевнили – усе під контролем. Звісно, безпека на першому місці, але нам треба розуміти, що зараз відбуваються дуже крихкі перемовини. Саме тому будь-які коментарі, чи заяви, пропозиції, чи звинувачення можуть загрожувати цим процесам. Ми розуміємо, що часто нестача інформації і цей вакуум заповнюється всякими звинуваченнями. Тому існує певне нерозуміння. Дві години дискусії закінчились спільним фото. Українська делегація пообіцяла, візьме до уваги коментарі європейських колег і до наступної зустрічі підготує всі необхідні відповіді. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».